16-річний Владислав Гудник потребує термінової пересадки серця. Зробити трансплантацію в Україні неможливо. Допомогти хлопцеві можуть в Індії. Вартість операції – 120 тисяч доларів. Непідйомна для бідної сільської родини сума. Тож надія лише на небайдужих людей. Йому лише 16, і здавалось, усе життя попереду. Є чудові друзі, любляча родина, є мрія і навіть перше кохання. Ось тільки серце знесилене смертельною хворобою. На даний час резерви серця, к сожалению, ісчерпані. І навіть зі стимулятором все одно виражена міокардіальна недостатність. Він зараз знаходиться на больших дозах медикаментозної. Але довго це не продлиться, дитину необхідна операція. Владик намагається виглядати дорослим і сміливим. Каже, що нічого не боїться, лише за рідних переживає. Адже бачить, як їм зараз тяжко. Мені просто страшно тільки, що батьки і браті, хочеться ще жити. А так, не боюся нічого. Захотілося теж врачом бути, щоб помагати людям. Лікарі інституту Амосова вже двічі рятували Владика. Першу операцію зробили, коли хлопець був ще немовлям. Потім ще одну 2 роки тому. Але ресурси серця вичерпані. Без пересадки він не виживе. А рятівна трансплантація в Україні неможливо. Депутати ніяк не можуть ухвалити закон, який буде рятувати життя тисячам таких, як Владик. Ситуація дійсно парадоксальна. З однієї сторони, ми готові повністю к виконанню цієї операції. З іншої сторони, вслідстві таких припонів законодавчих, соціальних, ми не можемо виконувати цю категорію операцій. У перервах між процедурами Владислав читає молитви. Доки закон не ухвалений, надія родини тільки на Бога, індійських лікарів та небайдужих людей. Переживаю, звісно, хочеться жити. Він хороший. Живчий, він завжди допомагає батькам, друзям. Я дуже прошу всіх українців допомогти і врятувати життя моєї дитини. Ольга Клюєва, Геннадій Нікієнко, новини, телеканал «Інтер». Якщо ви можете допомогти врятувати Владика, реквізити для переказу грошей та контакти родини Гудник зараз на екрані. Їх також можна знайти на нашому сайті «Подробності.ua» у рубриці «Ми допомагаємо». Не будьмо байдужими.